На пероні Львівського вокзалу хвилююче очікування. Потяг із Одеси запізнюється на 10 хвилин. Військово-морський прапор України на поготові. Подарунки теж очікують героя. Цю ікону виготовили в коледжі Труша, і саме Святий Миколай оберігає моряків. Я сьогодні тут, тому що повертається людина, яка дає нам змогу жити під мирним небом. Одна з небагатьох, яка дає нам надію в майбутньому. Я син учасника визвольних змагань, і який був вибраний Чорноморським флотом Одеси до Центральної Ради, Василь Пилишенко. Це мрія. Ніколи я не думав, що я буду учасником такої радісної події, як сьогодні. Поїзд із звільненим моряком катера «Нікополь» нарешті прибуває. Андрій Оприско вперше за 10 місяців полону повернувся додому. Тож і перші слова про маму, яка півтора року не бачила сина. Тата, мама вже мене чекає. Ми на вістки доходили листи в серпні, з лютого приходили, так що так чисто. І то не від рідних, а зовсім сторонніх людей. Але дуже дякую, бо листів, у мене більше 100 листів зібралося. Підтримка була дуже супер. Про своє звільнення моряки дізнались в день обміну о 5 ранку, розповідає Андрій. І хоча ворог застосовував усі методи, полон лише дужче гартував волю. Ми ж спортом займалися там, навіть на зло їм вони хотіли, щоб ми зламалися. Ми їм на зло спортом займалися, все. Вони не могли зрозуміти, що як то так, що то ми мали би щось пригнічені бути, а ми живемо своїм життям. Так що все, ми знали, чого вони від нас чекають, тому робили все, і все навпаки. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. Та найважливіша зустріч моряка очікувала у селі Надітичі поблизу Миколаєва. Там майбутній моряк виріс, і досі там живе його найдорожча мама. Все, що за сльози? В Надітичах тут ніде не плакали, тут сльози якісь. Все нормально, все прекрасно. Радість, тривога. Якась, не знаю, звідки. Не було страшно, тому що я вірив, я знав, що все буде нормально. А якщо є віра, то тіло вільне. Тіло в тюрмі, а дух вільний, я вже казав. Попереду у Андрія Оприска двомісячна відпустка, яку він хоче розділити з родиною. Юрій Грун, Юрій Герасимов, Західнет новини.